Пропонуємо вашій увазі колекцію ковдр і подушок антистрес від українського виробника торгової марки «Руно». Ковдри та подушки пошиті з тканини мікрофібра білого кольору з карбоновою ниткою. Карбонові нитки, основою яких є вуглець, вплетені в структуру тканини чохлів виробів, забирають надлишок статичної напруги з організму людини і виділяють його в повітря. В результаті сон стає набагато спокійніше, а організм швидше відновлюється. Подушки представлені у розмірі 50 на 70 см. Тканина чохла – мікрофібра з карбоновою ниткою та білим кантом. Високоякісний наповнювач подушки «Антистрес» виготовлений з антиалергічного волокна – силіконізовані кульки. Вона доволі пружна, добре тримає форму, чим забезпечує оптимальну підтримку голови та шиї під час сну. З антистресовою подушкою ви забудете про безсоння назавжди і будете бадьорими протягом усього дня. Ковдри виготовляються розмірами 140 на 205, 172 на 205 та 200 на 220 см. Наповнювач ковдри – це легке, тепле та ніжне силіконізоване волокно, яке дозволяє зробити ваш сон міцним та спокійним. Якісні шви та стебнування забезпечують надійну фіксацію наповнювача всередині ковдри. Вироби колекції «Антистрес» є антиалергенними, повітропроникними, зносостійкими, теплими та комфортними. А доглядати за ними зовсім не складно. Можна прати самостійно в пральній машині і швидко висушити вдома. З ковдрою та подушкою «Антистрес» ваші клітини регенеруються, ваше тіло звільняється від втоми і стресу. Ви забезпечуєте собі і своїй родині тепло і затишок на всю ніч.